щастя для батьків – це бачити посмішку своєї дитини. Для дитини – відчувати, що про неї піклуються. І в кожної родини є свої рецепти щастя та сімейні традиції. Кожна ніч молитися. Це традиція, що віра. Ми молимося до Христоса. День рождення святкуємо, звісно, у нас діти, внучки. З батечкою та з тьотею ми звикли святкувати свята, як Різдво, Воскресення і інші свята. Всі ми свята відзначаємо, день народження, день імені. От у нас зараз і внучата появилися, і це також святкуємо. Ну, навіть я не знаю, які там ще традиції. Ми все, що можемо, ми всі свята. У нас двічі і українські, і угорські свята відзначаємо. Так і в школі, і вдома. Того, що в нас сім'я така угорсько-українська. Завжди дні народження святкуємо, особливо, коли весілля виходять заміж. Там різні традиції, у нас такі вінки плетуться. І різні такі, гарні такі традиції. Але деякі діти позбавлені такої радості. В області на сьогодні понад 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На щастя, є ті, кому не байдуже чуже нещастя. До прикладу, пані Зінаїда має 3 власних дітей і вже 7, яким дала дім та родину. Подивилася в телевізорі, там в Запорізькій області була дитина, що добре. Зламала ноги обидві і не хотілося вертати в дитдом. А я сиділа, дивилася в той телевізор, і там гаряча лінія, і я позвонила, що та дитинка не би була у мене добре. Мені порекомендували наших взяти. Так, чому відти брати дітей? Наших. Показали мені, я хотіла одно, вказали, але там троє, та не можеш розлучати. У мене теж двоє і син, дві дівчатки. Та я взяла так оп'ять. Хлопчика і дві дівчатка. Мама та водночас уже бабуся каже, для неї радість чути вдома дитячі голоси. Найбільше хоче дати своїм дітям освіту та правильне виховання. А справлятися з такою юрбою, зізнається, неважко, адже і працюють, і відпочивають тільки разом. Правда, що діти є неслухляні, неправда. Якщо у мене всі слухляні, я не можу ні на одну дитину показати, що вона не слухається. Якось, не знаю. Я не знаю, відко так Бог дає. Мені казали, коли взяла, що, які будуть, що будеш робити з дітьми, так каже, та то ти діти, що ти перші взяла, то не може бути, то не ти діти, то видно, то поряд поміняли. Але ні, діти, видно, їм все любить у нас. Діти пані Зінаїди кажуть, завжди допомагають батькам по господарству. Завдяки небайдужості жінки Тетянка змогла відчути домашній затишок. Я мамку люблю, і я рада, що вона мене взяла цю сім'ю, і я мамці все буду допомагати, і все допомагаю. Моя любима робота – допомагати мамці попилососити, помити посуду, помогти їй щось зварити, їсти. Готувати люблю салат з овочів. Дуже часто ні. Ну, коли мамка робить їду, то я їй щось подаю. Таке. І, звичайно, діти завжди підтримують одне одного. Іван мене учить, і він не десь таке, якщо я не можу домашку, він мені підкаже, я напишу, я йому підкажу. Сестричка десь не може щось зробити, наприклад, приклади вирахувати, вона за мною на пальчиках рахує, помагає, я їй помагаю, вона своєму братику мені помагає, і так ми піддержуємо свою сім'ю. Побачити та відчути, що таке сім'я, змогли вже понад 400 дітей. За словами Світлани Якімеліної, на Закарпатті нині 46 дитячих будинків сімейного типу, де 62 прийомні сім'ї виховують таких діток. А за перший квартал є вже і перші всиновлення. Було усиновлено 29 дітей. Перевагу дійсно мають громадяни України. У нас було усиновлено 20 дітей громадянами України і 9 дітей іноземцями. Якщо говорити в середньому, скільки у нас йде усиновлень впродовж року, то це порядка 74-75. Покинутим дітям дуже важливо відчувати роботу зі сторони, адже від них відмовилися ті, хто мав би їх захищати. Кожна дитина потребує батьків, їхньої турботи та любові. І це важливо пам'ятати не тільки у День дітей, а й завжди. Адже саме вони – наше майбутнє. Мама, мені буде.